Ботокс – чарівний засіб від зморшок і секретна зброя для бездоганної шкіри. Але що, якби я вам сказала, що він має ще один прихований секрет? Той, який не пов'язаний із зовнішністю, а стосується вашого настрою. Уявіть собі ботокс не лише як косметологічну процедуру, але як потенційний антидепресант. Чи може він стати наступним проривом у сфері психічного здоров'я? Давайте розберемося! Спершу розберімося з базовими поняттями. Ботокс, скорочено від ботулотоксину, це білок, отриманий з бактерій, який блокує передачу нервових імпульсів до м'язових волокон. Це призводить до їх тимчасового розслаблення. Для більшості він відомий як засіб для попередження і розгладження зморшок. Але спочатку його розробили з медичною метою – для лікування мігрені, м'язових спазмів і навіть надмірного потовиділення. Цей метод лікування має коріння в науці та медицині, але тепер потрапляє в сферу психічного здоров'я. З'являється дедалі більше досліджень, які вказують на те, що ботокс може більше, ніж просто розгладжувати зморшки. Він також здатен пом'якшувати симптоми депресії. І ось тут починається найцікавіше. Депресія – це не лише психічний стан, вона має фізичне вираження. Подумайте про це. Коли ви сумуєте або відчуваєте стрес, ваше обличчя відображає це. Насуплені брови, напружене чоло, стиснуті губи. Ці мімічні реакції – не просто результат ваших емоцій. Вони дійсно надсилають сигнали назад до вашого мозку, посилюючи ці негативні відчуття. Цей процес має назву гіпотеза мімічного зворотного зв'язку. Це означає, що ваше обличчя і мозок постійно взаємодіють одне з одним. Ботокс блокує здатність насуплювати обличчя. А якщо ви не можете насупитися, ваш мозок отримує менше негативних сигналів, що призводить до покращення настрою. Це ніби обманом змусити мозок думати: «Гей, можливо, я не такий засмучений, як мені здавалося». А тепер погляньмо на докази. У кількох дослідженнях ботокс тестували як засіб для лікування депресії, і результати виявилися багатообіцяючими, але неоднозначними. В одному з революційних досліджень вчені вводили ботокс людям із депресією, стійкою до лікування, у глабелярну зону, ділянку між бровами над переніссям. Вони виявили, що майже половина учасників повідомила про значне зменшення симптомів депресії. Інше дослідження показало, що у пацієнтів, які отримували ботокс, депресивні симптоми зменшилися порівняно з тими, хто отримував ін'єкції плацебо. Однак, перш ніж робити поспішні висновки, слід зазначити, що не всі дослідження погоджуються між собою. Деякі дослідження не змогли повторити ці результати, і вчені досі не до кінця розуміють, чому ботокс працює для одних, а для інших – ні. Чи є це суто фізіологічною причиною, чи тут грає роль ефекту плацебо? Відповідь на це питання поки не знайдено. Отже, хто може скористатися цією терапією? Цей потенційний метод лікування особливо цікавий для людей із депресією, яка погано піддається традиційним методам, таким як медикаментозна терапія або психотерапія, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія. Уявіть собі, швидка ін'єкція, яка здатна розвіяти важкий туман депресії, коли інші методи вже не допомагають. Звучить як мрія, чи не так? Однак залишається низка питань, які потребують відповіді. Як довго триває ефект? Чи існують ризики, про які ми ще не знаємо? Безумовно, не всі погоджуються з лікуванням депресії ботоксом.
Критики стверджують, що ботокс не усуває першопричини депресії. Він може замаскувати симптоми, але чи дійсно він вирішує глибшу проблему? Крім того, виникає питання доступності. Ботокс залишається предметом розкоші. Якщо він стане засобом лікування психічних проблем, чи буде він доступний для всіх, хто цього потребує, чи лише для тих, хто може собі це дозволити? І хоча є ще багато запитань, на які потрібно знайти відповіді, одне очевидно. Ці дослідження змінюють наше уявлення про психічне здоров'я. Вони щораз демонструють, наскільки тісно взаємопов'язані наш розум і тіло. Незалежно від того, чи стане ботокс поширеним методом лікування депресії, він уже відкриває нові горизонти. Це може стати початком абсолютно нового підходу до лікування психічних розладів, який виходить за межі традиційних методів. А що ви думаєте про це? Чи може ботокс стати наступним проривом у сфері психічного здоров'я? Чи це занадто ризикований крок? Чи спробували б ви його, якби його ефективність була остаточно доведена? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. А якщо вам цікаво дізнатися про інші інноваційні методи лікування психічного здоров'я, не забудьте вподобати це відео, підписатися на канал і переглянути інші матеріали. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному випуску!